Но сегодня мы хотим представить пение Маши. Пожалуйста, нам сейчас включим. Скажи мне, Машенька, где-то ты училась петь? Нет, я никогда не училась петь. То есть Бог тебе дал такой талант, надо его развивать. Хорошо, да. Спасибо. Послушаем, как Маша поет. Шані діти, але вивчителі ви незмінно молоді, ви для нас вчителі, як ви в спомінному серці залишаєте світ, світ тепла і доброти, ви для нас вчителі, як ви в спомінному серці залишаєте світ. Тепла і доброти у дитячих у серцях, вчителю подяки шана, для маленьких, для дітей, вчителька друга мама, ви для нас вчителі, як ви спомінному серці залишаєте світ, світ тепла і доброти. Ви для нас вчителі, тепло спомину в серці залишаєте світ, світ тепла і доброти. Тепла і доброти, тепла і доброти.